в компанії трішечки парить, той спокій моя примара, ти новини ведеш на якомусь каналі, я точно тобі не пара. Ти не сам, і розмови про каву і вистави, ну точно нам ні до чого. Твій братан зараз скаже, у нас якісь справи, і ніхто не тримає нікого. Я видумую, видумую хеппі-енд історію свою. Я викарбовую сум скупою мовою. Підпалю листа, я підпалю листа комерційним, щоб сюжет не став. Станція метро не та, аркуш чистий я дістала. Схоже, рими прості на 2 гривні в кишені, на каву і на роботу. І сусіди мої, ну немов навіжені, до виходу і до входу. І Love Story стартує про кави, початок чогось там було замало. Ти на мене придумав собі полювати, тебе я вже вполювала. Я видумую, видумую хеппі-енд історію твою і мою. Викарбовую, я викарбовую сум скупою мовою. Підпалю листа, я підпалю листа комерційним, щоб сюжет не став. Станція метро не та, аркуш чистий я дістала.